немає на позиціях світла. Нам Madero Power дуже допоможуть виконувати різного типу задачі, бути мобільним групом на зв'язку. Військовослужбовець Дмитро розповідає про потребу зарядних станцій для фронту. Сьогодні волонтери для його батальйону передають дві таких станції Madero Power. Від них можна підключати до них Starlink, бути на зв'язку в будь-якій точці. Від них так само заряджаються мавіки. 8 Madero Power'ів закупили волонтери громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Гроші на зарядні станції, а це більше 245 тисяч гривень, зібрали навчальні заклади Хмельницького під час акції до дня 1 вересня «Донат замість букета», розповідає керівниця громадської організації Катерина Луцик. Передають апаратуру українським захисникам. Будуть роздані по різних військових частинах. Це військова частина десантників, це дві військові частини, три військові частини наших місцевих, яких ППД знаходиться тут. Одна військова частина ППО і ще дві військові частини піхоти. 11 навчальних закладів долучилися до акції. Під час неї, зокрема, у Хмельницькій початковій школі номер 1 зібрали майже 40 тисяч гривень, розповідає директорка школи Тамара Газда. Букети будуть після перемоги, а замість букетів – донат. Це наша посильна допомога, це лише маленька крапля тої вдячності, яку ми можемо і чим ми можемо допомогти. Катерина Луцик каже, від військових був запит на таку апаратуру, тому волонтери звернулися до шкіл, щоб організувати акцію. Коли ми зрозуміли, що в нас є величезна сума, яку назбирали навчальні заклади, ми почали дивитися по запитах, що на цю суму ми можемо закрити. Один Madero Power коштує 29 тисяч 500 гривень. За словами Катерини Луцик, зараз волонтери шукають, зокрема, гроші на чоботи сапера та квадрокоптер. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.